Дорогі друзі, ми живемо у надзвичайний і страшний час. Час, який дає новітній українській історії своїх героїв. Ті, які пройшли пекло війни на Донбасі в найстрашніших місцях. Брали участь у найсильніших боях. Не маємо права сьогодні не сказати і не заспівати про жінок-матерів, які втратили на цій війні своїх чоловіків та дітей. Після Афганської війни започаткувалася традиція, яка вкорінилася в Україні. Біля того дому, куди не повернувся син, садили клена. І коли приходили люди повз, вони бачили того клена і кланялись тій сім'ї. Так і народилася ця пісня. Кленова балада, яка прозвучить у виконанні Ольги Засідательової. Під ваші оплески. Зустрічаємо. Thank you.
Ольга, заседайте. Ваші обіцянки.